Не можна зраджувати собі. Ніколи. Є звички, які з тобою назавжди. Ти просто робиш все так, як тебе навчали з дитинства. Палити кинув ще до війни. Тут почав. Мам, я кину, чесно. Повагу треба заслужити. Вчинками. Тут тільки так. Довіряєш, бо досвід, чуття. Цьому не навчають. Ось таких брати приклад. Перевага завжди на боці вправного. Вдосконалювати. Все життя. Не зупиняти. Маєш бути готовим. Все до автоматизму. Тоді ти впевнений, що не підведеш. Ні. Страх не зникне. Ти його просто опануєш. Перетвориш на помічника. Він підкаже. Батько, ми з ним рождення. Спасіба. Знати, що побратими поруч. Це головне. І знати, як діяти разом. Країна має рухатись. Розвиватись. Майбутнє будувати. Дітей ростити. Любов. Яка ще мотивація? Іншої не потрібно. Родина. Кохані. Країна. Їм зараз потрібен наш захист. Ми – звичайні люди. Але ми – небайдужі.